Друзі, привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про сайт Chainlist, який нам допомагає налаштувати сіть за один клік. Так як більшість сітей у мене вже налаштовано, просто хочу показати вам приклад. На сіті Veles ми робимо Add to MetaMask. Далі надаємо дозвіл сайту додати нашу сіть. Готово, наша сеть вже додана, і ми можемо її перевірити в нашому гаманці. Мені дуже сподобався цей сайт, тому що він дуже упростив роботу. Все, тепер ви знаєте лайфхак, як встановити сіть за один клік. Якщо цікавий формат моїх відео, доєднуйся до мого телеграм-каналу. Зазвичай там я ділюся всім набагато швидше і зручніше залишати силочки, тож буду рада, якщо доєднаєтесь. Формат каналу – це крипта без фінансових вкладень, тобто тут проекти на ранніх стадіях, де можна ернити монети, також аєрдропи та тестнети. Якщо було корисно, поділися з друзями, можливо, їм також буде цікава ця інформація. І не забувай Dior!